ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Невідомий чоловік поранив собаку ножем в області грудної клітини в районі Катіону, що в обласному центрі. Про це повідомляє головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. За його словами, до лікарні собаку привезли сьогодні близько 12-ї години. Його вдалося врятувати. Кирило Чумаков додає, невідомий намагався зачепити серце собаки. З обломаною ручкою. Якщо обломана ручка, це з якою силою треба було бити, що ж обломалась ручка. І я більш ніж впевнений, що билась з такої сторони, з лівої сторони, людина якась, ну, хоч трошки знає анатомію тварини. Це міг бути людина, яка займається забоєм скота, свиней, чи це могла бути людина, яка якимось чином пов'язана з тваринами. З даного випадку, я думаю, що повинні бути якісь свідки, і господарі собаки обов'язково повинні їх знайти, обов'язково повинні довести цю справу до кінця, тому що ну, не дати, щоб цю справу закрили так, як більшість наших справ по жорстокому поводженні з тваринами, по знищенню тварин, по отруєнню тварин і так далі. А стосовно того, хто це зробив, ви знаєте, ну, я цю собачку бачила, вона абсолютно адекватна, вона зовсім не агресивна. До річниці бою в столичному кінотеатрі «Київ» презентують стрічку «Крути 1918». Показ допрем'єрний. У широкий прокат картина вийде 7 лютого. Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач Київ. Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи. Студентські корені не готові. Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Заска, Валерій Гойда. Це кадри з трейлера. В основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. У головних ролях – Євген Ламах та Андрій Фадінчик. Вони зіграли братів Савицьких, закоханих у дівчину Софію. Юнаки разом з іншими київськими студентами стають до бою проти війська більшовиків. Режисер фільму екшену Олексій Шапарів. Створили стрічку за підтримкою Держкіно. Понад 200 спортсменів з Хмельницького та Шепетівки сьогодні змагаються на відкритому регіональному турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. До участі запросили учнів і студентів шкіл та інших навчальних закладів, вихованців, дюз, клубів, гуртків та секцій. Вік учасників – 2001 рік народження та молодші. Змагання присвятили пам'яті героїв Крут, яких учасники і судді вшанували на відкритті турніру. Школи і клуби представляли команди з 4 спортсменів. У кожній – 2 хлопці та 2 дівчини. Учасники, які не досягли нормативу 2-го спортивного розряду, стріляють з пневматичних гвинтівок з відкритим прицілом в мішені з 5 метрів, сидячи за столом з опорою на лікті. Після 3 пробних спортсмени виконують 5 залікових пострілів. Час на виконання вправи – 10 хвилин. Це вправа не важка, її можуть виконувати навіть новачки, але вони мають бути елементарно підготовлені. Зброя – пневматична гвинтівка, і як і кожна зброя, з нею треба дотримуватися правил безпеки. У цій вправі і особистий, і командний залік. Тут учасники виконують вправу ГП-11А – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. До виконання цієї вправи допускалися спортсмени не нижче 2-го спортивного розряду. Таких на цих змаганнях є 10. У цій вправі учасники стріляють в мішень, яка рухається з різною швидкістю. Коли швидкість зміниться, спортсмену невідомо, тому має бути напоготові. Вправа ГП-11А входить до програми чемпіонатів України і Європи, у яких, каже Петро Бардецький, голова обласної федерації кульової стрільби, неодноразово брали участь і спортсмени з Хмельницької області, 7 з яких увійшли в цьому році до складу збірних команд України, юніорських та дорослих. І на початку березня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, який розпочнеться 16 березня в Хорватії. Всього 7 чоловік. Зараз має бути в березні чемпіонат Європи, то до складу команди, яка поїде на чемпіонат Європи, включена Кизима Ігор, буде виступати за дорослих, Бавлюк Денис за дорослих та юніорів, і повністю команда юніорів складається з хмельничан. Це Гілевич Крістіна, Тарканій Маргарита і Бондар Софія. До чемпіонату Європи в Хорватії готується і майстер спорту з кульової стрільби, неодноразова чемпіонка України та призерка Європи, 17-річна хмельничанка Крістіна Гілевич, яка ще навчається в школі. Буває таке, що часто пропускаю школу, оскільки весь час в навчально-тренувальних зборах та поїздках на змаганнях. У
збірні України. Я є наймолодшою спортсменкою. Крістіна Гілевич зараз стріляє з 5-кілограмової гвинтівки німецького виробництва, яка коштує понад 100 тисяч гривень. Така зброя або ж австрійських виробників має бути в кожного члена збірної команди України. Зараз не всі збірники мають свою гвинтівку. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, за три останні роки купили стрільцям 6 таких гвинтівок. За останні 3 роки закуплено тільки для федерації стрільби 6 гвинтівок, сучасники, з якими сьогодні спортсмени виїжджають на змагання і мають можливість з такої сучасної зброї виступати на міжнародних змаганнях. Змагання триватимуть до кінця дня, тож результати ми повідомимо завтра. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Карта культурних об'єктів під назвою «Хмельницький цікавий» з'явилась у вільному доступі на сайті міського управління культури і туризму. Про це каже начальник управління Артем Ромасюков. За його словами, на карті позначено 30 історичних споруд, пам'ятників та будівель. Завантажити карту можна на комп'ютер, планшет чи телефон. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках.